А що це за шум у Петровича? Та скільки ж можна, майстри розтуди їх в качель. Так то він дах криє. Холєра! Такий дощ? Так він його завжди в дощ криє. На чому світ стоїть? І якісь перетакісь. А я йому казав, купуй бітумну черепицю «Аквайзол». Бітумна черепиця від компанії «Аквайзол». Має широку гаму кольорів, екологічна і безпечна. Легко монтується і забезпечує не тільки безпеку даху, а ще й придає індивідуальний вигляд. «Аквайзол» – криєш один раз, а хвалиш все життя. Оце інша справа!